Вже другий день підряд на Рівненщині неспокійно. У місті та області годинами лунають повітряні тривоги. І це не порожні заклики. Так, 28 березня близько 9 години вечора ворог вкотре влучив ракетою у нафтобазу. Під час ранкового включення у телемарафон «Єдині новини» начальник Рівненської ОВА розповів про ситуацію на об'єкті. Досі триває ліквідація пожежі. Впевнений, що це буде ще багато годин тривати. Руйнування масштабні, але, на щастя, завдяки злагодженим діям немає жертв людських. Це основний позитивний момент. Ліквідовуємо наслідки, йдемо вперед. Хімічний, радіаційний фон в нормі. Фактично життю, здоров'ю громадян нічого не загрожує. Збитки встановлюємо. До ліквідації наслідків від ворожого ракетного удару були залучені 67 вогнеборців, 17 одиниць техніки та 2 пожежних потяги. Станом на 16-ту годину 29 березня ліквідація пожежі на нафтобазі у Рівненській області ще тривала. Ймовірно, за словами начальника військової адміністрації, такі дії спрямовані на дестабілізацію ринку України. Основні агрономічні заходи, такі як, наприклад, внесення добрив, підготовка самої землі проведена. Зараз іде сама операція по посіву ярих культур. Зрозуміло, що такі удари по нафтобазам, вони дестабілізують ринок, але фермери виходять, працюють, більшість з них мають у себе на господарствах ємності, тому як справжні українці запаслись і впевнений, що посівному проведемо. За фактом екоциду та порушення законів і звичаїв війни Рівненська обласна прокуратура розпочала досудові розслідування. Як відомо, нафтобази у Рівненській області, які цілеспрямовано знищили російські війська, відносяться до об'єктів цивільної інфраструктури. Порушення законів та звичаїв війни відноситься до категорії воєнних злочинів. Тобто це грубе порушення Женевської конвенції, яка захищає цивільне населення та об'єкти цивільної інфраструктури від будь-яких агресивних дій. На даний час проводяться необхідні слідчі дії, які документують сам факт скоєння злочинів, а також збираються докази щодо причетності до скоєння даних злочинів, в тому числі військовослужбовців, а також командування Збройних сил країни-агресора. З метою притягнення до відповідальності винних у обстрілах цивільних об'єктів інфраструктури та цивільного населення прокурори Рівненщини продовжують фіксувати злочинні дії російських військ. Просимо вас, якщо є якісь дані, які можуть вказувати на те, хто, можливо, надавав зазначені накази про скоєння бомбардувань цивільних об'єктів або причетності конкретних осіб, звертатися до прокуратури та Служби безпеки.